Чи бачили ви коли-небудь джерело в лісі або горах? Чи замислювалися ви над питанням, як воно утворилося? Ви, напевно, чули, що деякі хвороби люди лікують за допомогою мінеральних вод. Звідки вони утворюються? Що відбувається з водою, яка потрапила на суходіл у вигляді опадів? Тема нашого сьогоднішнього уроку стосується підземних вод, умов їх утворення і залягання в земній корі. Ми з вами дізнаємося, що таке термальні мінеральні води та яке їх значення для оточуючої природи та людини. Підземні води – це води, що є у тріщинах гірських порід, пустотах і порах. Вони утворюються в процесі взаємодії гідросфери і атмосфери з літосферою. Умовами утворення підземних вод є велика кількість опадів та пропускання гірських порід. Здатність гірських порід пропускати воду пояснюється тим, що в них є пори, тріщини і пустоти. Чим більші частинки, тим більші пори, і тим легше проходить крізь породу вода. Вода легко проходить крізь пісок, ґрунт, гравій, гальку. Так, крізь товщу гальки за добу вода може просочитися на 100 метрів, а крізь товщу піску – на 10. Гірські породи, які пропускають воду, називаються водопроникними. У легкорозчинних породах, наприклад, солях, гіпсі, вапняках, вода вимиває порожнечі – печери. У великих печерах іноді утворюються підземні озера і річки. Підземні води мають різне походження. Одні з них утворюються в результаті проникнення талих і дощових вод до першого водотривкого горизонту на глибину 1,5–2 метри, це так звана верховодка. Інші займають глибші порожнини в землі. Майже не пропускає воду глина, а зовсім не пропускає граніт. Гірські породи, що мало пропускають воду, називаються водотривкими. Поверхня суходолу складається з осадових порід різної проникності. Вода проходить через водопроникні породи в глибину, поки не зустріне водотривкий шар і потім починає нагромаджуватися над ним. Пласти, які містять воду, називаються водоносними. Підземна вода – це вода, що міститься в порожнинах, тріщинах, порах гірських порід у верхніх шарах земної кори. За умовами залягання підземні води поділяються на верховодку, ґрунтові та міжпластові води. Верховодка – це сезонна вода, яка розміщена близько до поверхні і утворюється в результаті випадання дощів або танення снігу. Воду, що міститься у водоносному шарі, не прикритому зверху водотривкими породами, називають ґрунтовою водою. Поверхню ґрунтових вод називають рівнем ґрунтових вод. Він залежить від кількості опадів, розчленованості місцевості, близькості річок, озер та боліт. Підземні води, які залягають між двома пластами, називають міжпластовими. Ці води поповнюються дуже повільно, бо вода в них проникає лише в місцях виходу водоносного шару. Вода між пластами перебуває під напором. Коли в таких пластах пробурити свердловину, то вода може навіть фонтанувати. Такі свердловини називаються артезіанськими колодязями. Вперше такі колодязі було споруджено у Франції в провінції Артуа в 12 столітті. Мінеральні води – це підземні води, іноді можуть бути поверхневими, в яких підвищений вміст деяких хімічних елементів і сполук, а також газів із специфічними фізико-хімічними властивостями, температурою, радіоактивністю та іншими, що справляють цілющий вплив на організм людини. Межею прісних і мінеральних вод вважають солоність в 1 грам на літр. Мінеральні води часто володіють цілющими властивостями. Зловживання мінеральною водою, особливо для хворих, може призвести до важких наслідків для здоров'я, тому вживати її рекомендується тільки з поради лікаря та в рекомендованій ним кількості. Вода на великій глибині має високу температуру.
Таку воду називають термальною. Найчастіше такі води є в районах вулканічної діяльності, землетрусів. Вона є на Камчатці, в Італії, Ісландії, США. Термальні води можна використовувати в оранжереях, ними обігрівають будинки, лазні, вони використовуються як джерело енергії. Термальні води мають підвищену температуру, вище 20 градусів. Геотермальна енергія, тобто природне тепло Землі, акумульована в перших 10 кілометрах земної кори і досягає 137 трильйонів тонн, що в 10 разів перевищує геологічні ресурси усіх видів палива разом узятих. Разом з тим, гідротермальні ресурси, і в першу чергу термальні води, які використовуються сьогодні, складають лише 1% від загального теплового запасу надр. Розрізняють термальні води відносні, температура яких вища від середньої річної температури повітря у даній місцевості, та абсолютні з температурою на 20-37 градусів більшою за максимальну середньорічну температуру повітря на Землі. У гірських районах, наприклад, Альпи, Кавказ, Памір, термальні води виходять на поверхню у вигляді численних гарячих джерел, температура яких до 50-90 градусів, а в районах сучасного вулканізму проявляють себе у вигляді гейзерів і парових струменів, що дають при виході на поверхню пароводяні суміші й пари. Такі води зустрічаються в більшості гейзерів США, в Новій Зеландії, Ісландії та Італії. Значення води, суходолу для природи і життя людини досить важко переоцінити. Річки, озера, штучні водосховища, болота, льодовики, підземні води використовуються людиною дедалі інтенсивніше. Більшість населених пунктів розміщується на берегах річок. Річки здавна були і залишаються резервуарами прісної води, шляхами сполучення, в них ловлять рибу, на їхніх берегах відпочивають. Із давніх давен енергія рухомої води річок використовувалась у водяних млинах, згодом для надання руху механізмам на заводах і фабриках, а в наш час для роботи гідроелектростанцій. У посушливих районах землі, де мало опадів, річки використовують для штучного зрошування ланів, пасовищ, садів. Озера також мають важливе господарське значення. Вони сполучають між собою поселення і навіть різні країни, наприклад, США і Канаду. Озера багаті на рибу, а в солоних озерах видобувають кухонну сіль. Озерними грязями лікують різні хвороби. На берегах озер будують курорти, санаторії, будинки відпочинку. Люди використовують і болота, із них добувають торф. Це паливо та органічне добриво. Підземні води і джерела також мають важливе значення в господарській діяльності людини. Цілі міста і райони багатьох країн отримують питну і технічну воду з-під землі. Люди широко використовують підземні води для господарсько-побутових, промислових, сільськогосподарських цілей. Наприклад, із термальних вод видобувають багато хімічних речовин – глауберову сіль, йод, борну кислоту, різні метали. Тепловою енергією підземних вод обігрівають теплиці та будинки. З її допомогою виробляють електроенергію. Мінеральні підземні води застосовують при лікуванні багатьох захворювань. Люди спеціально створюють канали і водосховища, щоб використовувати їх як транспортні магістралі для перекачування води до посушливих районів, для збереження міст водою, промислового розведення риби. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що значення прісної води, яка міститься в різних джерелах на земній кулі, неоціненне. Людина активно використовує її для своїх потреб, тому нам треба берегти їх від забруднення та нестачі, раціонально використовувати та поважати ті ресурси, які дає нам матінка природа. Сподіваюсь, дана тема уроку була для вас цікавою, змістовною та корисною. Всім гарного настрою та до побачення!